Слава Україні! Слава! Що ж, подякую вам за матч. Ви два таких чудових матчі видали. Перший ви все ж таки зіграли в нічию, а другий матч ви програли команді ЦСКА, але вдавалося після того, як ви скоротили відставання в 3 голи в першому таймі. Потім знову скоротили відставання до мінімуму в другому таймі після рахунку 7-6. Ви все ж таки пропустили гол, який вже все ж таки під завісу надламав вашу команду. Ваша думка, що ж не вистачило вам в цьому матчі, особливо після команди проти команди ЦСКА, щоб здобути перемогу? Ну, ви праві сьогодні. По-перше, ми жодного разу не були попереду за 2 матчі. Ми завжди грали на здоганяючих. Алсеру дякуємо за гру, 2-0 догнали їх, але могли забивати свої моменти, не реалізували. Ось з цього, в принципі, маємо очки, які втратили. А в другому таймі вже, в другому матчі, ЦСКА трошки несподівано для нас такі всі голи, 4 забили. Ну і нам, звісно, потрібно було доганяти їх, ми це зробили, але ви змушених не вистачило, звісно, концентрації на найголовніші моменти. І, ми забили у другому матчі все те, що не забили першому. Але щоб стільки забувати 7 голів, то треба, щоб вигравати, не треба пропускати. Ми їх пропустили, команда теж гарна, добре грає з м'ячем. ЦСКА, дуже досвід великий у гравців. Ми, в принципі, вже спробували 5-го піти, але це було, мабуть, запізно. А так, завершуємо сезон. Всім дуже дякуємо за теплий, взагалі, змагання. Турніра залишилася одна гра, і наші плани просто її виграти для себе і бути попереду. Що ж, подякую вашій команді за гру, за бігничий дух на полі. Ви завжди, як боретесь до кінця, в будь-яких матчах, так, в будь-якому форматі. Подякую вам від імені болівальників, шанувальному вашого футболу. Бажаємо успіхів в наступних матчах. Дякую.